Пані Марусі, вітаємо вас. Добрый вечер. Доброго вечера. Нет ли у вас ощущения дежавю относительно очередной проблемы с фінансуванням телеканалу АТ? Знаєте, я дуже не люблю популістичні речі, коли кажуть «Україна понад усе, Україна в моєму серці», «Треба любити свою батьківщину». І якщо я бачу, що це говорять, але цього не дотримуються, то я тоді дуже сварюся. Якщо є проблема з Кримом, ми маємо її вирішувати. Якщо ми не будемо вас бачити, якщо ми не будемо вас чути, в світлі того, що ми фактично там вже не можемо перебувати, то ми вас зрікаємось. І я закликаю всіх, хто може вплинути на це питання, бути дієвими і доказувати свою любов до цієї держави через підтримку наших кримчан. Ми однозначно, ми не просто брати, ми всі є однією Україною. І ми маємо бути разом. Тому питання будь-якої загрози єдиному телеканалу нашого Криму має максимально швидко вирішуватися. Взагалі не повинно стояти навіть. Пани Маруся, как вы считаете, почему так происходит? Почему сегодня правительство Украины, лишая Крым его голоса, лишая голоса крымских татар, фактически дискриминирует наш народ? Иначе мы к этому относиться по-другому не можем, если как не дискриминация. Ну, треба розбиратися, що там знову у них трапилося. Наше керівництво цієї держави, що ми маємо зараз, вже 1,5 року, дуже слабо показувало взагалі проукраїнську позицію. І в світлі останніх подій закрити ОПЗЖ телеканали і при цьому закривати телеканал Кримський, причому тут одне до одного. Це як ми на домовленостях закриємо певні телеканали ворога для того, щоб під шумок закрити ще і наших телеканалів. Треба розбиратися, що відбувається, хоча я не довіряю цій владі, вона не дала жодного приводу їй довіряти, тому все, що відбувається проти державних інтересів з боку цієї влади, воно, в принципі, мене не дивує. Ми маємо до цього бути готовими і готовими вирішувати ці питання. Пані Марусю, хтось каже, що це бюрократичні якісь лабіринти, а хтось каже, що це така спрямована акція ФСБ та якась рука Кремля. Ви як вважаєте? Спрямована акція ФСБ, я вважаю, це Зеленський. Все інше наслідки. І ми зараз задовбалися вже боротися з наслідками, то я би хотіла взятися вже за причину. І я сподіваюся, що я за неї скоро нормально візьмусь. Я не знаю, що я можу для вас зробити, ви тільки скажіть. Тому що однозначно я підтримую ваш телеканал і без вашого голосу не може бути на цій землі взагалі, як можуть бути ціла народність, які заткнуть рот. Как вы считаете, действия... Ваша підтримка, дуже дякуємо. Как вы считаете, действия нынешней власти ложатся ли в стратегию деоккупации Крыма? Как вам это видится? Блокируют финансирование, лишают голоса. Мы деоккупация добиваемся таким образом? Ну, то есть, знаете, возникает, вот реально возникают сомнения. С одной стороны... Да. Я навіть ні разу не чула взагалі з уст нашої цієї зеленої влади словосполучення «деокупація» і далі Криму або «деокупація Донбасу». Ніж в глазах Путіна, помню, було. А про деокупацію ні разу не чула. Тому такі дії абсолютно логічне продовження державної політики зеленої влади. Треба боротися і навалювати їм.